Вітаю вас в прямому ефірі. Відкрита студія. Мене звати Ірина Степаненко. Сьогодні говоримо про те, як функціонує фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності в умовах реорганізації та фактичної війни нового керівництва із старим. На сьогоднішній ефір ми, звичайно, запрошували дві сторони і отримали згоду від обох. Але станом на початок ефіра маємо представників колишньої влади, колишніх керівників. Тому говоримо із ними. Другу частину програми віддаємо новому керівництву і що сподіваємось, що вони доїдуть. І ми почуємо, що відбувається насправді у фонді. Працюємо в прямому ефірі. Ви можете дзвонити. Телефон у вас весь час на екрані. Тож, будь ласка, знайомтеся із нашими гостями. У нас у студії Микола Дегліс, колишній директор Житомирської дирекції фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Добрий вечір. Добрий вечір. У нас у студії Світлана Ганько, начальник юридичного відділу Житомирської дирекції фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Здравствуйте. Добрий вечір. А також Вадим Столяр, начальник фінансово-економічного відділу Житомирської дирекції фонду соціального страхування. Добрий вечір. Здравствуйте усім. Тож така непроста ситуація для нас, для страхувальників, для людей, які сплачують внески, і незрозуміла. Почнемо з кінця, чи, можливо, ваший буде початок. І, мабуть, думаю, що логічним для початку буде показати те, з чого почався цей конфлікт. Конфлікт зав'язаний у нас на 18 травня, коли нове керівництво, ліквідаційна комісія перевезла рішення про звільнення і вас, пане Дегліс, так? І прийшли в офіс. Це відбулося не дуже приємно, не дуже коректно, але наші журналісти це бачили, і ми нагадаємо нашим глядачам. Якщо наші режисери готові, давайте покажемо цей відеоматеріал глядачам. Справи суда. Черговий кадровий скандал у Житомирі. Звільнили Миколу Дегліса, керівника Житомирської дирекції фонду соціального страхування. Чиновник каже, що все незаконно. Сьогодні в нас в Житомирському дирекції пройшла рейдерська атака на наш фонд. Зразу звільнили мого заступника, мене привезли приказ про звільнення. І це все робиться під егідою того, що ми щось не виконали. Посадовець бідкається, що звільняють його за нібито порушення, які накопала ревізія із Києва. І вони почали з цього витягувати ці матеріали і таке інше, що ми там не виконали, і прийшли мене звільнили. Але це звільнення – це просто ширма для того, щоб сьогодні влізти в область, призначити людину десь з Київської області чи з Києва для того, щоб просто роздерибанити наш фонд. Представити нового директора Василя Кисинчука приїхали чиновники із Києва. Посадовці відкидають такі звинувачення Дегліса, адже звільнили його за три догани, а не за результатами ревізії. Микола Васильович, по-перше, він порвав наказ, він заперечив і сказав, що він не буде виконувати наказ. Не допустив заступника до роботи, сказав, що він не буде виконувати накази злочинної влади. Ми зв'язались із теперішнім керівником фонду Валерієм Сітайлом, і посадовець підтвердив, що звільнений Дегліс законно. Звільнений, він не оскаржив свої догани. Він одного оскаржив, але він програв в суді. Суд підтвердив, да, він суд підтвердив, що догана винесена правильно. Тобто, якби він подав позов суду на всі ці чотири догани і їх скасували, тоді була підстава залишатись на посаді. Тоді була підстава, що звільняти, да. А те, що він оскаржує результати перевірки, да. Ну, хай скажуть, це є така процедура, питань немає ні в чому. Результати ревізії обидві сторони оцінюють по-різному. Що це за порушення? Це ми не рахуємо, що це порушення, але вони рахують, що от верніть цих 15 тисяч. Звичайно, що це такі мелочі, на які ми просто не звертаємо уваги. Треба дивитися на більш глобальне питання. Ми матеріали по результатам перевірки даємо, реформуємо заявку і подаємо в Генеральну прокуратуру. Тому що там мільйонні розкрадання грошей. Київські чиновники спростовують інформацію про розпродаж майна фонду. Не збирається реалізовувати. На сьогоднішній день проходиться лише тільки інвентаризація майна. Ми це постійно обговорюємо. Створено 5 комісій, які сьогодні, кожна група цих товарно-матеріальних цінностей, вона окремо проводиться інвентаризація. Із завтрашнього дня до роботи має стати вже новий керівник. Ми будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації. Дмитро Клименко, Леонід Предаченко, телеканал СК1. Ми приймемо прямому ефірі. Зараз ми обговорюємо питання у фонді соціального страхування. У нас у студії є Микола Дегліс. Микола Васильович, прокоментуйте, будь ласка, що відбувається. Значить, вашу точку зору. Да, розумієте, діло в тому, що на ці проблеми треба дивитися трошки глибше. Проблема не в тому, що Житомир, чи Дегліс, чи колектив, який я очолюю. Проблема знаходиться в більш глибокому розумінні цього поняття. В чому саме? Коли
Верховна Рада прийняла рішення про реформування двох фондів. Там чітко було записано, що фонди реорганізуються методом сливання. Тобто фонд від нещасних випадків і фонд наш тимчасової праці непрацездатності, вони зливаються дуже просто. Все майно, всі штати, всі люди, трудові ресурси, транспорт, інформаційні структури, цінні бумаги, вони переходять в новий фонд. Що робить Сітайло? Він приймає рішення, сам себе назначає головою комісії і приймає рішення, що фонд соціального страхування ліквідується. Ліквідація фонду і реорганізація – зовсім інші речі. Ліквідація – це значить, якраз сказали, що оцінюються статки фонду і просто розпродаються. Люди, які там працюють, на вулицю. Тобто вони не входять в новий фонд. Тобто новий фонд не є правонаступником. Хоча по закону чітко розписано в законі, що новий фонд соціального страхування України є правонаступником цих двох фондів. Получається, що Сітайло прийняв рішення ліквідувати фонд. Що це значить? Це значить, треба розпродати все майно фонду, транспорт, значить, комп'ютери, цінні папери і таке інше. І в новий фонд вже нема з чим іти. Колектив наш виступив проти цього наказу, який незаконний і неправильний, тому що сьогодні не можна ліквідувати фонд, його треба тільки реорганізувати. Є чітко в законі прописано, яким чином це робиться. Він приймає наказ, що фонд ліквідується, і починають робити оцінку. І в нас в Житомир приїжджає чоловік і говорить, я буду оцінювати ваше незавершене будівництво, яке є на Скорульську, це недобудований воєнкомат. Я думаю, ви пам'ятаєте, знаєте це. Ми його купили в обласній раді за 400 тисяч гривень 10 років назад. Вони оцінюють його 91 тисячу. Я можу це підписувати? Да ніколи ми на це не підемо. Наш трудовий колектив виступив проти незаконних дій Сітайла, проти незаконних дій керівництва в Києві Фонду соціального страхування. Що вони зробили? Вони зробили просто підлог, значить, ліквідація фонду. Звичайно, що наш трудовий колектив виступив проти цього. Ми звернулися до Міністерства юстиції, до Міністерства соціальної політики, до Верховної Ради. І всі ці органи нас підтримали. Як? У який спосіб нас підтримали ці органи? Да. Значить, після нашого звернення до Міністерства соціальної політики, міністр соціальної політики Рева написав лист звернення Генеральному прокурору України, де зазначено, що, я процитую. Поки ви шукаєте, я нагадаю, що ми в прямому ефірі. Якщо нас дивиться друга сторона, ми вас запрошуємо, ми відкриті для спілкування, ми чекаємо вас. Ми розуміємо, що ви запізнюєтесь, але сподіваємось, що ви доїдете. Нам дуже цікаво, тому що є офіційна влада, новий керівник, ми хочемо його бачити в студії, або представники від вас. Нам дуже важливо знайти правду, об'єктивно. Ну, ось я, щоб не затримувати глядачів, я напишу, зачитаю цитату з цього листа. Окремо звертаємо увагу на ситуацію, що склалась навколо виконавчої дирекції Житомирського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Зокрема, за інформацією директора виконавчої дирекції Дегліса, головою ліквідаційної комісії фонду Сітайла здійснюється рейдерське захоплення Житомирського обласного відділення фонду з тимчасової втрати працездатності та блокування його рахунків в органах Держказначейства. Це ви зараз зачитали цитату, з чого? Наголосіть ще раз. З листа Міністерства соціальної політики на Генеральну прокуратуру України. Такі дії керівника виконавчої дирекції фонду з тимчасової втрати працездатності голови ліквідаційної комісії Сітайла призводять до соціальної напруги в суспільстві, несуть ризики невиконання законів України в частині надання матеріального забезпечення та соціальних послуг понад 12 мільйонам застрахованих громадян, безконтрольності витрачання державних страхових коштів в сумі близько 17 мільйонів гривень та не унеможливлює завершення утворення Фонду соціального страхування України. Враховуючи викладене, просимо, шановний Юрій Віталійович, вжити заходів прокурорського нагляду за дотриманням законодавства в ході реорганізації фондів соціального страхування з метою недопущення порушення прав застрахованих осіб та їх інтересів. Це копія ми можемо лишити? Да, це міністр соціальної політики звертається до Генеральної прокуратури Надії Сітайла.
Розумієте, це ж... датований 4 червня. Да, це. Ні, першим. Значить, на комітет з питань соціальної політики, зайнятості і пенсійного забезпечення Верховної Ради України, за їх зверненням, надійшов теж лист. На сьогодні ми взяли його завірену копію, ще це в нас просто ксерокопія цього листа, від Міністерства юстиції України, де теж зазначено, що... Що там зазначено? Я вкратце скажу, ви можете це прочитати. Що голова ліквідаційної комісії Сітайло, користуючись зараз прогалинами в чинному законодавстві, незаконно вніс себе в державний реєстр як керівника виконавчої дирекції Фонду соціального страхування в Києві. Це говорите ви чи говорить посадовця? Це говорить заступник міністра з питань державної реєстрації Павло Мороз. Крім того, із змісту пункту 6 прикінцевих положень Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування в редакції закону 11.05 випливає, що виконавча дирекція фонду повинна бути припинена, це пише Мороз, шляхом реорганізації. З огляду на те, що наказ виконавчої дирекції фонду 354-ОС від 15.12.15 року про припинення виконавчої дирекції фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності шляхом ліквідації, створення ліквідаційної комісії виконавчої дирекції фонду та затвердження персонального складу цієї комісії не відповідав положенню пункту 6 прикінцевих положень та перехідних закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Ось у мене цей закон є з собою. Ці записи є незаконними. За вчинення виявлених дій під час службового розслідування порушень державних реєстраторів Міщенко КЛ та Мирополець ТД було притягнено до дисциплінарної відповідальності. Ось, будь ласка, це лист Міністерства юстиції. Це один із листів. У нас дуже багато таких відповідей. Ось ми, і нам навіть не треба таких відповідей. У нас є закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Перепрошую, цей лист датований ще 11 травня. Квітня. Квітня. Да, цього року. Минулого місяця. Чекайте, а ми говоримо про події, які сталися після 18 квітня. Ну, цей лист говорить про те, що ще в травні, ще у березні місяці Сітайло незаконно вніс себе як керівника. Угу. По-перше, спочатку він незаконно створив ліквідаційну комісію. Ще в грудні 15-го року. Ви знаєте, зараз все так складно, ви в цьому живете. Нас дивляться глядачі, взагалі нічого не розуміють. Давайте розставимо акценти. Відбувається злиття двох фондів, реорганізація. Відбувається злиття двох фондів. Тобто два фонди повинні злитися в один фонд соціального страхування України. Хто цим займається? Значить, цим займається... На державному рівні. Це виписано в законі. Ну, звичайно. Цей закон набрав чинності ще з 1 січня 15-го року. Але цим мало хто займається. Фонди займаються, чим вони хочуть. Вони просто тормозять вони ці тормозять процеси. Ось лише Служби безпеки України, які зазначає, що обидва фонди тормозять виконання, не виконують вимоги, просто не виконують вимоги цього закону. В цьому законі зазначено в прикінцевих та перехідних положень, що... утворити Фонд соціального страхування України, реорганізувавши, я наголошую, шляхом злиття Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Значить, що робить Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності на рівні Києва? От так як в фонді є декілька юридичних осіб, сам Фонд соціального страхування, виконавча дирекція Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності теж є юридичною особою, і в областях обласні відділення є юридичними особами. Значить, він Фонд соціального страхування створює комісію з припинення шляхом реорганізації, а виконавчу дирекцію фонду, яка має майно на сьогоднішній день, яка має всіх працівників Київського відділення фонду, він створює, він сам призначає спочатку себе на один день виконуючим обов'язки керівника, не знаю яким чином, тому що керівника може призначити тільки правління фонду, він сам себе призначив наказом. Далі він створює оцей наказ
так званий, про припинення виконавчої дирекції фонду соціального страхування шляхом ліквідації. А ліквідація оце в чинному законодавстві передбачає тільки розпродаж майна і звільнення працівників, коли в законі це не передбачено, і вносить все це в державний реєстр. А зараз я хочу ще глядачам пояснити, що якщо раніше в нас державний реєстратор був один і в міській раді, і там були великі черги, то зараз любий нотаріус, будь-який державний реєстратор в будь-якому районі чи селищі нашої України може внести ці відомості в державний реєстр. Звичайно, вони не досліджують глибоко це питання і вносяться в державний реєстр, про що написав Міністерство юстиції, що вони незаконно внесли Сітайла як керівника цієї організації. Мене питання, можливо, не до вас, але до керівництва в Києві. Якщо є претензії до людини, до рук, які створюють цю реорганізацію, то чому не реагують на ваші звернення? Ось... І у вас претензії лише до Сітайла чи до того, як це робиться, це злиття? У нас претензії спочатку, як це робиться. Тому що ця ліквідаційна комісія з самого початку є незаконною. Вона не відповідає вимогам чинного законодавства. Далі ця ліквідаційна комісія намагається звільняти директорів. Мало того, що вона незаконна, ліквідаційна комісія в державних організаціях не має права на звільнення. Вона лише займається передачем балансів уже в новий фонд, наприклад. Ні, закон, допустим, каже, що ліквідаційна комісія має право і кадрові рішення приймати. Мене цікавить, яка ситуація в інших в областях? Яка інша ситуація в областях? У нас в законі написано, що до завершення процедури, четвертий пункт прикінцевих положень, що до завершення процедури утворення... Ми зараз людей перевантажимо буквою закону. Я скажу дуже просто. Діло в тому, що є дуже просто і зрозуміло всім. Фонд соціального страхування України і є виконавча дирекція. Юридична особа. Треба їх злити і передати новий фонд. Нема проблем. Він приймає рішення, фонд, де він пустий, чистий, нема проблем, він передає. А виконавча дирекція, де є, я сказав, статки всі, рахунки в банках, він йде на ліквідацію. Чому це так робиться? Для того, щоб просто все продати, розпродати і роздерибанити. Це дуже проста річ. Я думаю, що всі розуміють. Що робиться далі? Для того, щоб це зробити, спочатку ж ніхто цей наказ не бачив. В Україні ніхто не бачив. Тільки через суд витребували цей наказ. І коли ми подивилися, чи в цьому наказі йде ліквідація дирекції, і ми вже тоді зрозуміли, чому звільнений зразу директор Харкова, Запоріжжя, Миколаєва, Одеси і до Житомира дійшли. Чому? Тому що там самі великі статки, там незавершонка, там санаторії і таке інше. І тому якраз і телу треба це ліквідувати, тобто розпродати просто, дуже просто, легко. І коли ми подивилися, що йде ліквідація, ми зразу підняли це питання. Ми підняли це питання, звичайно, що держава відреагувала. Ви бачите, що міністр соціальної політики пан Рева написав на Генеральну прокуратуру, що Сітайло незаконно вчиняє дії. СБУ написала на міністра уважно, що Сітайло вчиняє незаконні дії, що треба провести дії правового регулювання. Далі, я їду на Верховну Раду, на комітет Верховної Ради, і виступаю на минулій неділі на комітеті Людмили Леонтівни Денісової. Виступаю на комітеті, розказую, яка ситуація. Мене підтримують всі депутати комітету, що так не можна бути, що ми взагалі ліквідуємо цей фонд. Одна людина просто ліквідує фонд. Все роздерибанять. Коли почали глубже це подивитися, то тут взагалі картина відкрилася. Що він робить Сітайло? 41 мільйон переганяє на фірму, яка знаходиться на Кіпрі. Так, розкажіть мені про це. 24 мільйони, раз ви робите такі гроші? Так, звичайно. 41 мільйон заганяють на фірму, так називаємо, за інформаційні структури. Три програми вже куплені, одна програма працює, і він купляє ще третю програму. При тому, що фонд ліквідується. Фонд ліквідується, ми не можемо сьогодні нічого робити. Нові комп'ютерні програми за ці великі кошти на цей фонд купляється. Які ліквідується. Які ліквідується, звичайно, розумієте. Тепер далі. Це все в відкритих реєстрах є. Це є в реєстрах. iQusion, фірма називається iQusion. Значить, далі, що робиться? Фонд ліквідується, потрібно баланси вивести, передати все новий фонд. Сьогодні в виконавчій дирекції Сітало проводить ремонти приймальної. Ремонт приймальної 200 тисяч гривень.
Розумієте? Чекайте, давайте трошки зробимо паузу. Да, звичайно. І розставимо акценти. Так. Зрозуміло, ви зі свого боку накопали фактів, які говорять на вашу користь. Розкажіть мені, будь ласка, що являє собою по суті наша дирекція, фонд регіональний? Так. Кількість людей, ви да, говорите весь час кілька разів про майно. По факту, що так, собою звичайно. Представляє фонд? Значить, на сьогоднішній день наше житомирське відділення, якому працює безпосередньо в відділенні 54 чоловіки, це працюють високі фахівці, люди із досвідом роботи, які взагалі за останніх 10 років ніхто не звільнився. Можете представити собі, який рівень колектива. На сьогоднішній день в нашому відділенні є 10 районних відділень, які мають свої приміщення. В наше відділення, значить, має недобудований цей воєнкомат, наш офіс. Ми маємо приміщення городської дирекції, тобто ми маємо статки. Далі ми маємо на рахунках кошти. На сьогоднішній день ми більше 200 мільйонів гривень видаємо допомоги людям. Це значить, мається на увазі. Значить, найцікавіше ми підійшли, так. Тому що кожному глядачеві це питання звичайно. Цікаве з точки зору лише того, як використовуються їхні страхові кошти, да. внески, які звичайно. Вони кожен платить зі своїх зарплат. Так. Кожна людина з мінімальної зарплати, це не багато, не мало, з урахуванням того, що платить і роботодавець, і людина, це близько 600 гривень. Люди з мінімальної зарплати. Це великі кошти. Тому кожному, я думаю, це питання має бути цікавим. Із урахуванням роботодавця і людини. Дві сторони. Тепер про кошти. Ви кажете, по факту, після 18 числа, хто розпоряджається базою даних, хто виплачує лікарняні людям, які продовжують хворіти і претендують на цю допомогу, вони її заслуговують, вони її оплатили. Звичайно, це їхні кошти. Розподілом путівок, і ще далі про функції, решта, які у вас є. Тоді, значить, коротко про функції, які на сьогоднішній день у вас залишаються. На сьогоднішній день у нас залишились в фонді по всій Україні, залишились функції виплати допомог по вагітності, пологах. Далі повністю всі допомоги по лікарняним низкам і на поховання. Все. Раніше в нас були функції і дитячого оздоровлення, і путівки. Два роки ми вже не видаємо путівок. Значить, були функції часткового фінансування спортивних шкіл і новорічні подарунки. Верховна Рада зняла ці виплати, мотивуючи тим, що це не страховий випадок. Це зрозуміло. Але, звичайно, що ми багато раз писали з профспілками, нашими роботодавцями, і наша державна адміністрація підтримала обласна рада для те, щоб нам повернути санаторно-курортне лікування, повернути санаторії-профілакторії, повернути дитяче оздоровлення. Тим більше, що ми маємо самі кращі санаторії Дениші. Я думаю, розуміють всі. Ми сьогодні не маємо туди путівок. Ми сьогодні не забезпечуємо цю функцію, яка називається оздоровлення. У нас тільки остались виплати. На сьогоднішній день... Чи виплачуються гроші по факту? Станом на 7 червня? На сьогоднішній день дві неділі не виплачуються кошти. В зв'язку з тим, що Сітайло командирував, так називаємо, Кисільчука в Житомирську область виконувати обов'язки директора виконавчої дирекції. Він приїхав в область, маючи наказ... Ви скажете, незаконний наказ, тому що комісія нелегітимна, і нелегітимна Сітайло цій комісії. Ну, це вирішує суд, да, а страждають люди, які звичайно. На лікарняному. Вони взяли, закрили рахунки. Закрили рахунки в казначействі, закрили рахунки в Ощадному банку. При тому, що скільки людей не один директор, а вони закрили рахунки всьому колективу. Всьому колективу. Це розумієте? По зарплаті. На ми ж ніхто не звільнені, у нас є 100 чоловік працюючих, у нас є офіси. По всій області, так. Да. Да. Але їм все одно. Вони закрили рахунки. Вони на сьогоднішній день рахунки. Не виплачена зарплата працівникам. Ви можете говорити, яка це кількість людей, суми, на... якщо це зарплати, якщо Вадим, це лікарняні? Будь ласка. Це приблизно 1 мільйон гривень кожен день. Ну, там кількість людей різна. Це допомоги. Це допомоги. Допомоги. В день. Допомоги якої ви маєте на увазі? Матеріальні допомоги, вагітність, пологи, поховання і тимчасові втрати працездатності. І лікарняні низки. Це три види да, допомоги. Добре. Кожен день приблизно мільйони виплачуються людям. Значить, розумієте? Трудові колективи нашої області вже звернулися до міністра соціальної політики, до прем'єр-міністра, до генеральної прокуратури, що розберіться, що робиться. Коли приїхав цей директор Кисільчук, який прийшов з цим наказом Сітайла, звичайно, що вони закрили рахунки, вони відповідають за ці рахунки в казначействі. І а сьогодні що сталося? Що в них немає структур, всі люди в нас, всі люди знаходяться сьогодні на робочих місцях, яку ми орендуємо в профспілках, в обласній раді профспілок, всі знаходяться в своїх робочих місцях, вони закрили рахунки і вони дзвонять кожному, прийдіть на роботу.
Ну це нонсенс. Люди мають робочі місця з комп'ютерами, з системами, з інформацією. Вони беруть матеріали з трудових колективів для оформлення заявок. А вони присилають кожному, ми вже їх назвали, як це, телеграмами щастя. Добре, у нас буквально хвилина-півтори, мабуть, до реклами. Не знаю, складеться у нас історія далі. Як ніколи, сьогодні у нас відкритій студії Гаріча. Ми чекаємо на представників нового керівництва. І якщо вони будуть, ми надамо їм таку можливість. Але маю до вас одне ключове питання. Пане Дегліс, весь цей скандал, він зав'язаний не лише на процесі реорганізації довкола вашої особистості. Скажіть мені, будь ласка, ви себе особисто вважаєте чесною людиною? Звичайно. Звичайно. Я вам скажу, я працюю... Якщо питання упреться у вас особисто, і встане питання рогом, от ви йдете з посади, колектив зберігається спокій, ви пожертвуєте кріслом своїм заради свого колективу, який... Звичайно, без проблем. Колектив не піде на це. Весь колектив заявляє те, що мова йде не в посаді Дегліса, а мова йде в тому, що пан Сітайло хоче розкрасти фонд і знищити наш колектив. І Дегліс тут ні до чого. Не йде до Сітайла на роботи весь наш колектив. Ні одна людина з нашої дирекції не перейшла працювати в новий офіс, який вони орендували. Всім вони надсилали листи щастя. І якщо директор піде з посади, ми працювати там не будемо. Ми перекриємо трасу Київ-Чоп. Дякую. Весь колектив. На цій дуже гострій ноті ставимо кому і продовжимо після реклами. Це відкрита студія, прямий ефір. Сьогодні говоримо про ситуацію довкола фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Ситуація дуже гаряча. У першій частині ви бачили людей на чолі із Миколою Деглісом, які не погоджуються зі своїм звільненням. На діалог, на жаль, нова влада не погодилася. Тому зараз у другій частині у нас представники нового керівництва. Давайте знайомитись. З нами Тетяна Блаженська, заступник голови комісії виконавчої дирекції фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Добрий вечір. Добрий вечір. А також Анатолій Каленський, заступник директора Житомирської дирекції фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Здравствуйте. Добрий вечір. Телефонні лінії відкриті. Якщо є запитання у колективу, у глядачів, будь ласка, дзвоніть. Телефон у вас весь час на екрані. Щойно ви все чули, що відбувалося у нас в студії. До вас, звичайно, запитання головне. Що відбувається у фонді? Ми почули найважливішу інформацію для людей, що щодня затримується 1 000 000 гривень виплат. Як ви бачите вихід із ситуації? З вашого дозволу, добрий день, шановні глядачі, шановні присутні. Ми б хотіли сказати, що все-таки, незважаючи на те, що сьогодні Житомирське обласне відділення і колишній керівник, і працівники, що зараз працюють, підтримують його, це можна тільки сьогодні підтримати таку відданість, але закон, який сьогодні прийнято було Верховною Радою 28 грудня 2014 року, номер 77, запровадив процедуру ліквідації виконавчих дирекцій і приєднання двох фондів. Таке ліквідацію, не реорганізацію? Це прописано в законодавстві. На жаль, Верховна Рада приймає закони, які ми вимушені приймати в будь-якому вигляді, в якому вони проголосували. Закон номер 77 передбачає злиття двох фондів. Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності і Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. При цьому передбачено в цьому законі номер 77 ліквідацію виконавчих дирекцій. Це було зроблено з метою економії оргадмінвитрат, тобто з двох дирекцій зробити одну дирекцію. Дякую. У нас є дзвіночок, вже є дзвіночок. Ми готові вас вислухати. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка, і ваше питання. Мене звуть Василь. Я хочу спитати, а яке відношення мають, чому люди мають страдати від їх междоусоби? Це що, приватна фірма чи як? Коли вони почнуть виконувати свої обов'язки? Виплачувати лікарняні і все остальне? Спитати, звідки він телефонує, з якого району? Пані Тетяна цікавиться, звідки ви? Вони як царки сидять. Як царки сидять, чи що? Хто вони взагалі? Спасибі. Спасибі за ваше запитання. Глядачу болить, чому не виплачуються гроші.
Чому не виплачується? Я можу пояснити. На жаль, Василь, ви не представили, з якого ви саме району чи міста, чи з якої організації. Оскільки з 19 травня новий керівник, який призначений виконавчою дирекцією фонду Кисельчук Василь Петрович, є єдиним легітимним керівником обласного відділення. Його правопідпису засвідчено в казначействі. І всі виплати матеріального забезпечення по тимчасовій непрацездатності, по вагітності, пологах і на поховання йдуть в плановому масштабі. Єдине, що в нас є перепони, наприклад, у нас є райони і є дирекції, як Коростишів і частково Лугінська дирекція, які на сьогодні не в повному обсязі надають заявки, не передають заявки страхувальників, з чим ми зараз проводимо роботу, і ви не в повній мірі фінансуються робочі органи. Але все ж таки я хочу відмітити те, що в нас позитивні рухи є. Ми з 19 травня на 3 мільйони виділили фінансування всім страхувальникам, які на сьогоднішній день звернулись до виконавчої дирекції. У оголошеннях в місті Житомирі, в районних центрах у нас розташовані, також ми зараз повідомляємо про те, якщо страхувальники не можуть знайти вихід у себе в районі, вони можуть безпосередньо звернутися в будівлю «Новий бульвар 5», ми перебуваємо поряд з державним казначейством, і без ніяких зволікань протягом доби ми перераховуємо ці кошти. На сьогоднішній день ми практично зібрали біля 80% всієї потреби медичної сфери, культури, держустанов. Тобто ми працюємо в штатному режимі, у мене є дані по кожному району, по кожній дирекції, скільки перераховано коштів. І ви розумієте, що перераховання коштів з державного казначейства може виключно здійснювати за підписом особи, яка сьогодні є повноважним керівником і перебуває в державному реєстрі як підписант, як і відповідач по всім своїм платежам. Уточніть, будь ласка, один момент. Добре, після дзвіночка є ще дзвіночок. Алло, добрий вечір вам. Алло? Алло? Доброго вечора. Доброго, назвіться, і звідки ви? Ми телефонуємо вам із Коростишева, Катерина Петрівна. Хочу сказати, а чи знає, шановна пані Блажинська, про те, що в кінці грудня 2015 року внесені, чи листопада, верніше, я вже там точно не пам'ятаю, внесені зміни щодо не ліквідації, а реорганізації фонду шляхом злиття двох фондів. Чому ви не питаєте, хто це? Я питала, запитала. У нас не ліквідація фондів, а реорганізація. Знає пані Блажинська про це чи ні? Спасибі. Ви представляєте колектив, фонд соціального страхування, ви працюєте там? Ні, ми представляємо трудовий колектив, дуже впевнені, знаємо, що сьогодні твориться в фонді і як все відбувається, як сьогодні в Коростишеві все це було. Ми дуже все знаємо і дуже б хотіли, щоб пані Блажинська була ближче до закону. Спасибі. Наталія Анатольовна. Я можу відповісти? Можете. Мені здається, що все-таки голос Нелі Анатоліївни, на жаль, а не Катерини Петрівни, ну, не має значення. Ви розумієте, що закони на сьогоднішній день пишуться не нами, пишуться в Верховній Раді, опрацьовуються через комітет Верховної Ради. І який був поданий закон 28 грудня 2014 року, такий закон ми мусили виконувати. Тим більше, що процедура ліквідації, реорганізації, прописана в законі, іде одночасно в двох формах. В нашому фонді і фонді від нещасних випадків нововиробництва. Не підкорятися чи вчиняти щось те, що суперечить закону, або діяти всупереч йому, ніхто не буде. З приводу ще виплат. Те, що стосується безпосередньо кожної людини, кожного глядача. Люди, які були в цій студії в першій частині, говорили про те, що щодня затримується близько мільйона гривень. Ви кажете, що все виплачується згідно тих документів, які ви отримуєте. Складається враження, що є одна база, але у вас у кожного обмежений доступ. Поясніть. Ми готові пояснити. На сьогоднішній день в казначействі всі кошти, що ми привезли з собою документи, це обласної казначейської служби, про те, що у нас всі виплати йдуть і рахунок не заблокований, працює в штатному режимі. Є довідка, відкритий зарплатний проєкт і всім працівникам виплачено на карткові рахунки заробітна плата без виключення. Це було зроблено в останній день травня, тобто 1 червня всі люди отримали кошти по заробітній платі. Ніякого блокування рахунків, ніякої затримки виплати. Всі заявки, що ми отримуємо,
Ми перераховуємо безпосередньо протягом доби. Чи є у вас доступ до усієї бази даних? А як же? А якщо ви згадували про Коростишів проблемний і Лугинську дирекцію, там, як тут? Там зараз просто який фактор? Ось Анатолій Зігмундович, колишній керівник Коростишівської дирекції, вони приїхали з Коростишева. Я думаю, що він зараз вам краще доповість, що там зараз в Коростишеві діється. Ну, на сьогодні ситуація така, що є в програмі така дія, як просто в роботі. Ставлять там в роботі, і ця заявка не відправляється. От. І на сьогоднішній день з 19 травня заявки з Коростишева і з Користоня не відправлялись. Ну, не розумію. Ви зараз говорите про ви, не, це у нас при заявки на гра слів. Да. Це просто помилки, які де не спрацьовують, ні, на якому етапі. Це не помилки, це вказівка. Іде особисто дирекціям, і кожен директор бере на себе відповідальність. От. Тому що на протязі 10 днів необхідно цю заявку задовільнити страхувальнику, виплатити ці кошти. От. А так як заявки нам не потрапляють, ми їх оплатити не можемо. От в чому справа. На сьогоднішній день в Коростишеві зараз 15 тисяч заборгованість перед страхувальниками. Угу. Ви можете доповнити? Я можу доповнити, що ви ж розумієте, що окрім програмного забезпечення, яке сьогодні працює в фонді, існує паперова форма, оскільки страхувальники винесуть заявки на фінансування в паперовому вигляді і в електронному. Якщо навіть заблоковано зараз працівниками, які не погоджуються з нашим рішенням щодо зміни керівництва в електронному вигляді, ми залишаємо страхувальникам право звернутися в паперовому, що вони і роблять. Тобто те, що зараз є перешкоди, вони є. Тоді ще раз висновок коротенький, аби вас почув кожен страхувальник. Якщо у людини є проблеми із виплатою лікарняних вагітним і поховання. На поховання, куди вони мають звертатися і у якому вигляді? Якщо зараз вони при зверненні в районну дирекцію не можуть отримати коштів протягом доби або двох, будь ласка, звертайтесь безпосередньо в обласне відділення, бульвар Новий 5, другий поверх. Ми протягом 24 годин профінансуємо ваші витрати. Ви знаєте, мене все одно щось не складається пазл, тому що і одна сторона, і друга сторона говорять про виплати і частково про затримку. Доступ до виплат маєте тільки ви? Єдина та людина, яка в казначействі сьогодні запроваджена підпис в казначействі. Там сьогодні Кисельчук Василь Петрович. Ми також принесли відповідні документи. У нас страхувальників в області скільки і про які кошти йдеться на рахунках? На рахунках, ну, на зараз, на сьогоднішній день ми перерахували вже з 19 числа близько 3 мільйонів гривень. І, це на виплати? Так, да. Це пішли виплати всіх, що перераховані. І десь на підході 3 мільйони, які ми чекаємо найближчим часом, страхувальники, які надходять. У нас щодня по факсу, по електронним, яким чином вони можуть, особисто приходять люди, ми приймаємо весь час. І протягом сьогоднішньої доби ми прийняли також десь півмільйона заявок. Тобто ми приймаємо, працюємо в штатному режимі. На жаль, в такому режимі, який сьогодні нам диктує життя, але ми не зупиняємо виплати. Скільки у нас страхувальників в області всього? Я не готова зараз понад 40 сказати, точно. Да. Да? Дуже багато. І скажіть мені, будь ласка, 40 тисяч, але це мільйонні кошти, ви теж не володієте цифрою. Це ті мільйонні кошти, які щомісяця лягають на рахунки. Перепитую ще раз, чи є ваші? Ви маєте до них доступ? Відрахування від єдиного соціального внеску до нас також надходить. Угу. З приводу виплат і усіх функцій, які здійснює фонд, це не всі. Говорили, путівки забрали. Є. Ви ні, згадували про путівки. Обов'язково. А тепер розкажіть, тому що Микола Васильович сказав, що у вас функцію у фонду забрали повністю. Ви кажете, що щось залишилось. Що залишилось? Хто на це щось має право? Згідно закону номер 77, незважаючи на те, що йде ліквідація, злиття фондів і ліквідація дирекцій, ніхто з нас не займав зобов'язань виплати допомог. І крім того, залишилось таке функціональне завдання нашого фонду соціального страхування щодо виділення путівок в реабілітаційне відділення санаторно-курортних закладів. На жаль, Житомирська область єдина, яка сьогодні забезпечує до 2% від середньомісячного споживання іншої любої області. Тобто, якщо, наприклад, условно, умовно, якась область бере 500 путівок на рік, Житомир бере 17 путівок чому? На рік. Чому?
Нам не треба? Не зрозуміло взагалі, от я вам хочу сказати, в Денишах працює реабілітаційний центр. Як нам відомо, зараз в Бердичеві, в Пролісок, існує чудовий відремонтований санаторій, який також може приймати людей, які, наприклад, сьогодні після інфаркту, після інсульту не можна далеко перевозити, ці дві оздоровниці можуть приймати людей. Це власна область, це не треба нікуди їх вести. Зробіть паузу, будь ласка. Зробіть паузу. У нас є глядацький дзвінок, дуже наполегливо дзвонять нам. Я мушу перебивати, тому що людям цікаво. Про потіки повернемось. Слово вам. Добрий вечір. Добрий день. Назвіться, будь ласка, звідки ви? Нас питають місто, район. Нам цікаво, звідки ви, ваше питання? Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Здравствуйте. Це вже Неля Анатоліївна. Так, Неля. Із міста Житомира. Так, Неля Анатоліївна. Тільки що Тетяна Олександрівна керувалася моїм іменем. Тетяна Олександрівна, тепер я дуже хочу, я не з Коростишева, я з Житомира. І ще працюю в своєму службовому кабінеті. І хочу задати вам питання. Я дуже прошу вас, давайте працювати в правовому полі. Дайте мені відповідь, наскільки легітимна сьогодні ваша ліквідаційна комісія, яку ви створили у фонді? І які її права і повноваження? Що вона має сьогодні зробити для того, щоб виконати всі ваші усі обіцянки, які ви тільки що даєте в прямому ефірі? Я дуже прошу, тому що маю лист, всі разом із вами, відповідь з Міністерства юстиції про те, що навіть мають покарання ті люди, які зробили реєстрацію вашої ліквідаційної комісії. І на сьогоднішній день, я думаю, ви про це теж знаєте. Тому я дуже хотіла б, щоб ми з вами попрацювали в правовому полі. Спасибі. Прошу. Неля Анатоліївна, ми вас почули, це теж була посадова особа, керівник профспілок області, якщо я не помиляюсь. Цілком конкретне запитання, розумію, що незручне, треба відповідати. Ну, питання дуже містке взагалі. Якими повноваженнями користується комісія? Я думаю, перше питання було, наскільки легітимною ви вважаєте цю комісію? Якщо, ви знаєте, що у нас сьогодні є главенство закону. Якщо цю комісію зареєстрували, якщо пройшло через державний реєстр всі керівництво, тим більше, що я вам ще раз повторю, що цей фонд і така ж сама комісія працює в іншому фонді. Скажіть, будь ласка, як я можу в студії сказати вам легітимність чи ні? Ми сьогодні працюємо, витрачаємо кошти на виплату допомоги, і ви хочете сказати, що ми працюємо нелегітимно? Я вважаю, що якщо будь-яка людина України вважає, що щось проводиться нелегітимно або всупереч закону, вона має право звернутися до суду. І якщо в даному випадку повноваження комісії, будь ласка, є сайт фонду, заходьте, читайте, там все викладено, щоденно йде оновлення. На сьогоднішній день, сьогодні тут в студії, ви хочете, щоб я вам відповіла за створення ліквідаційної комісії. Будь ласка, читайте, хто створював закон, що там записано, і що не як, тут ви знаєте, який сам порядок зміни до законодавства. Необхідно звертатися до комітету Верховної Ради, надавати пропозиції. Ви працюєте плідно, я думаю, що тут немає учити вас, чи в даному ситуація, я не думаю, що це місце, і нам треба вирішити питання насамперед людей застрахованих, які сьогодні залишились без допомоги на поховання. І внаслідок того, що у вас є сумніви в нашій законності. Нам сьогодні, на першу чергу, це інтереси застрахованих осіб. А вже в другу чергу все решта. Давайте ми не будемо ставити перепони в цьому питанні. І все-таки, на першу чергу, тим більше, що ви голова профспілкової ради фонду, профспілкової федерації Житомирської області, ви в першу чергу маєте бути застраховані, захистіть тих людей, що по 20-30 років платили вам профспілкові внески. І на сьогоднішній день вони мають замість захисту, вони мають лише супереч і перешкоджання нашій діяльності. Тому давайте ми будемо все-таки на першу чергу ставити інтереси простих людей. Спасибі. Діалог у нас відбувається. Не зовсім стандартний для відкритої студії, але відбувається. Гострий. Не можу не запитати, чому ви так принципово відмовились залишитися в студії з людьми, які працюють у фонді? Ну, зрозуміло, з Деглісом, допустимо, у вас там зараз є конфлікт. А люди ж не звільнені. Ви не погодилися зайти в студію разом з ними. Поясніть, чому? Оскільки я так розумію, що все-таки час нашої студії, він обмежений яким певним часом. Тобто ви казали, що це буде 30 хвилин. Ми принесли дуже місткий обсяг позитивної інформації для людей. Ми ж тут не за того, щоб присадати якийсь прецедент на пресі. Ми прийшли для того, щоб конструктивно донести до людей, користуючись цією змогою, що ми на сьогодні можемо ще людям у такий тяжкий стан дати. Спасибі, крапка, ми вас почули. А тепер повертаємось до конструктиву. Ми зупинилися на путівках. Так. Житомирщина отримує лише 2%. Якщо вас зрозуміла,
від можливих путівок. Так. І це головна інформація. По-моєму, це відкриття для багатьох. А тепер скажіть, як їх можна отримати? До кого звертатись і хто на це має право? На сьогоднішній день в лікувальних закладах люди, що мають тяжкі захворювання, що мають оперативне втручання на шлунку, на жовчному хміхорі, мають інфаркти, інсульти, тобто в семи напрямках, які на сьогоднішній день проводяться реабілітацію, лікар, визначаючи, наприклад, якщо порушено після оперативного втручання сам шлунковий перебіг, тоді лікар визначає, який санаторно-курортний заклад це приймає людину безпосередньо з лікування. Її садять в санітарний транспорт, перевозять до місця лікування, де, наприклад, на курорті Миргород при використанні мінеральної води налагоджується повністю кишечно-шлунковий повністю травлення. У вас буде повний переншлаг уже завтра, я більше ніж впевнена. Тепер розкажіть процедуру, тому що у нас хворих дуже багато, на жаль. Це важливо дуже, розумієте? Дуже, я знаю. Людина лежить в лікарні, має отримати цей... У нас сьогодні вже дуже багато дзвінків. Яких? Ми сьогодні обзвонювали багато лікарень, і в четвер о 2-й годині в обласній адміністрації буде проведена велика нарада за участю всіх головних лікарів лікувальних установ, і ми будемо цю роботу піднімати і налагоджувати. Чому? Тому що зараз необхідно створити в області відбіркові комісії, які безпосередньо в стаціонарах після операції, після інфарктів, після інсультів тяжких будуть визначати тих людей, яким є для яких є єдиний шлях – це санаторій, коли приїжджають п'ють воду, і вони можуть лише таким шляхом поновити своє здоров'я. Якщо в минулому році ми приблизно біля 14 тисяч оздоровили осіб в цілому по Україні, з них 80% повернулися до роботи, завдячуючи тим, що вони після тяжких ускладнень повернулися до праці, повернулися до створення національного продукту, і вони сьогодні наші платники, і ми не могли не протягнути їм руку в найтяжкий стан, коли вони лежали зовсім без... Тому область має також налагодити цю роботу і поновити, хоча б вийти на той рівень, щоб бути в рівень з другими областями. На яку кількість путівок може розраховувати область в ідеалі? На сьогодні ми очікуємо все-таки, що сьогодні півроку пройшло. В січні і лютому було по одній путівці всього лиш. Дві путівки в них було на перший квартал. Дві путівки. Тому казати, на який рівень, ми були б бажано, щоб всі лікувальні заклади області, які сьогодні проводять оперативні втручання, ми сьогодні зателефонували, що зараз не всі, тобто функції ці зараз перерозподілені між медичними закладами, всі, хто проводять втручання, де є люди після інфаркту, де є люди після інсульту, вагітність теж важкими ускладненнями, це також, суглоби штучні. Ми ці людей готові повністю від лікувальних закладів надати допомогу, укласти договори про направлення. Ми готові надати зразки, як працює інші області відбіркової комісії, включити туди наших представників, щоб вони відбирали грамотно, щоб люди їхали, оздоровлювались і повертались назад до праці. Ще й лікарняні. І на цей період, до речі, люди, маючи право отримати, вони не беруть відпустку, а ми повністю оплачуємо лікарняний лист. Тобто людина повертається до праці вже після тяжких станів, вона повертається максимально здоровому. Я розумію, що вам важко сказати про кількість путівок, але ж я так розумію, що ці можливості не безмежні. Є фінансові межі? Є фінансові межі. На жаль, ми обмежені сьогодні тим тарифом, який встановлений. Але на сьогоднішній день ми розрахували таким чином асигнування, що нам вистачає. Якщо зараз Житомирська область замовить, ми відповідно знайдемо або перерозподілимо ці кошти, які сьогодні є, і ми знайдемо для того, щоб ще початок другого кварталу, третій, четвертий квартал, щоб забезпечити цих людей. Усіх бажаючих? Їх не буде багато, оскільки це... Я вважаю, що якщо їх на перший квартал було 2 чоловіки, то якщо хоча б до 300 людей вони зможуть спромогтися передати зараз ці заявки, ми будемо максимально старатися Житомирську область підняти хоча б до рівня середньої області. Я думаю, що бажаючих буде більше, ніж достатньо. Питання в документах. Який перелік документів має мати на руках людина, аби претендувати на таке оздоровлення? На сьогоднішній день це єдиний документ. Коли вона все-таки приймає рішення і лікар направляє на оздоровницю, готується один лише документ. Це він називається довідка про права людини. Який це номер довідки? Скажіть, будь ласка, який заповнюється страхувальником, де працює людина. В одній умові це має бути людина застрахована, або це має бути людина і мати з дитиною, або мати з двома дітьми. У нас також є, на жаль, в Житомирі тільки в минулому році були направлені діти після опіків. Тобто,
І ще таке направлення є. Тобто ми очікуємо, що сьогодні на підставі одного лише документа цієї довідки, які вони мають принести в робочий орган, де вони перебувають на обліку, ставиться печатка, один листочок формату А4 і людина їде в санаторій. Спасибі, звучить як фантастика. Хочете вірити, що це все завтра буде реальністю? Ми вас запитаємо, прийдемо і допоможемо. Обов'язково відстежимо 3 хвилини до ефіру. Мусимо підбивати підсумки непростого, емоційно непростого ефіру, тому що за путівками, за лікарняними стоїть конфлікт, який заважає людям вчасно отримувати, а ви кажете, не заважає, але по факту є проблеми, ви визнаєте. Тому вам останнє слово. Воно може бути розгорнутим. Ви можете сказати все, що вважаєте за потрібне. Вас запитували, як ви це будете реалізовувати. А якщо ми отримаємо ось копії листів, заяви в Генеральну прокуратуру, якщо піде зворотній процес і відкличуть вашого нового керівника, якщо піде зворотній процес, що буде з людьми? Буде страхувальниками, з їхніми лікарняними і їхніми потенційними путівками? Що б я хотіла, по-перше, сказати? По-перше, я хочу попросити у застрахованих усіх пробачення за те, що сьогодні наше якісь непорозуміння і наше якісь незлагоджені, може, важливо, скажімо, дії, що ми не можемо сьогодні налагодити, якимсь чином затримали виплату матеріального забезпечення. Я хочу вам сказати, що особисто і виконавча дирекція Фонду України, і Житомирське обласне відділення на сьогоднішній день, вони прикладають максимум зусиль для того, щоб сьогодні допомогти і в цей тяжкий економічний час протягнути кожному руку допомоги. Не зважаючи, який це вигляд, який це вид буде допомоги, чи це буде поховання, чи вагітність до пологів. Ми відкриті для кожної людини, будь ласка, приходьте, любими шляхами приносите заявки, ми будемо фінансувати. У нас на сьогоднішній день неоплачених заявок в обласному відділенні немає. Будь ласка, приходьте, ми готові і для діалогу, і для протягнення руки кожному. Угу. 1,5 хвилини ваші. Сьогодні я хочу звернутися до кожного директора виконавчої дирекції, щоб просто він виконував свої функціональні обов'язки. Перше, що необхідно сьогодні зробити, це відправити заявки для фінансування застрахованих осіб. Тому що це на сьогодні у нас проблема номер один. Я дуже прошу всіх директорів виконавчих дирекцій. Якщо, вже було звернення, якщо не може зробити це виконавча дирекція, тому що сьогодні було смішно, на дверях виконавчої дирекції було написано, всі захворіли, просимо заявки кидати в щілину. Це про користиші, так? Дякую. Мусимо ставити крапку. Останнє слово за вами. Скільки людей з районів пішли за вами, за новим керівництвом? Ну, що значить слово «пішли за нами»? Є закон. Вони співпрацюють з вами. Є закон. З нас співпрацюють на сьогоднішній день з 11 дирекцій. У нас лише 2. Тобто 8 дирекцій сьогодні подають, і ми налагоджимо щоденно працювати. З вірою і надією на те, що все буде добре, ми мусимо прощатися з вами. Дякую за увагу. До наступної зустрічі на телеканалі СК1. До побачення.